Привіт, Запоріжжя! Це топ-новини дня від 5-ї редакції. Прильот чули вчора ввечері у Запоріжжі. Ракета Х-35 вдарила по території об'єкта інфраструктури, але не зачепила будівель. Цієї доби росіяни випустили також 6 авіаснарядів по Ріхову. Отримав поранення 49-річний місцевий житель. Загалом по області 101 обстріл. Над Токмаком замайорів український прапор. Його в небо запустили місцеві жителі, які чекають на деокупацію. А зараз змушені ховати обличчя, аби їх не впізнали загарбники. Українські розвідники атакували дронами ворожі штаби в Енергодарі. Зокрема, прилетіло в будівлю, де видавали російські паспорти, і знаходився радіокомунікаційний пункт зв'язку окупантів. А ще по двох котеджах, де розважався офіцерський склад. На одну вакансію претендує в середньому 8 людей. Такі дані по Запорізькій області. Станом на 1 вересня в центрах зайнятості зареєстровано 9,5 тисяч безробітних. Запорізькі будинки, відновлення яких взяв під контроль президент, готують до зими. На проспекті Соборному 151 зводять зруйнований під'їзд, йде капремонт даху та тепломодернізація. На вулиці Кияшка, 22, укріплено стіни, завершують каркас покрівлі. На Застафонській, 10, відновили дах, встановили вікна, стартував процес тепломодернізації. На окупованих територіях Запоріжжя закінчилося пальне. Зрадник Рогов зробив крайніми бариг, яким окупанти свого часу віддали заправки, названі безхозними. Запорізькі школярі можуть отримати безкоштовні ноутбуки. Міністерство освіти віддає пріоритет областям з дистанційною освітою, у першу чергу таким категоріям, як малозабезпечені та багатодітні родини, ВПО, діти з інвалідністю та сироти. У список туристичних магнітів України потрапили 5 об'єктів на Запоріжжі. Це Хортиця, обласний краєзнавчий музей, Кам'янське городище, столиця Скіфського царства та нині окуповані садиба Попова і заповідник Кам'яна могила. Більше новин шукайте у телеграм-каналі 5-ї редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.